Привіт, рибацюги! Сьогодні поговоримо про Select Force Long Distance. Ми довго думали, чи варто запускати спеціалізовану серію довгих спінінгів для берегової риболовлі. Та виявилося, що потрібно було не думати, а робити. За минулий рік, тестуючи зразки цих спінінгів, вдалося спіймати чимало різної риби і на різноманітних водоймах. А що це були за водойми і для яких задач підійде Long Distance, давайте розглянемо більш детально. Вперше у мене виникло відчуття, що в нашому асортименті не вистачає подібного типажу, коли рибачив на канівських просторах з берега. І я зараз не кажу про якісь загальні умови, а про деякі специфічні нюанси. Наприклад, зранку чи ввечері судак підходив досить близько до берега і його можна було дістати абсолютно будь-яким спінінгом. А ось в обід там було вже складніше. І контакти з рибою вдавалося отримати тільки лише на максимальному викиді. Саме тоді і з'явилось відчуття, що я трохи не докидую. І вже через якийсь час, озброївшись першими зразками спінінгів Long Distance, я знову був на цій водоймі. І ситуація знову ж повторилася. Зранку і ввечері все було прогнозовано, а вдень там було особливо нічого робити. І більшість рибаків пороз'їжджалися по домам. Але я, якщо приїхав на риболовлю, то я приїхав на риболовлю. І у мене була величезна акваторія для експериментів. Я почав обловлювати виключно дальняк. І навіть були такі випадки, коли на максимальному викиді 35 грам на 0,6 шнурі в мене були покльовки буквально на перших обертах проводки. Скажу зразу, що роздачі в той день не було, але декілька риб я все ж таки спіймав. Тобто для цих умов цей спінінг точно підходить. Чи була на тій дистанції риба не лякана, чи вона туди змістилась пізніше, однозначно сказати я не можу. Та знаю точно, що без такого вудлища досягти хоч якогось результату було б досить важко. В аналогічні умови я також потрапляв і в межах Києва на Дніпрі, коли потрібен дуже довгий спінінг. Але тут я хочу згадати інший випадок, коли якось ловив судака внизу дуже крутої, майже вертикальної брови. В тому місці на виважуванні нормальної риби досить регулярно траплявся зріз шнура об ракушняк. А чому? Тому що середньої довжини спінінга не завжди вистачає, щоб підняти рибу на висоту безпечно від зрізу. А з лонг-дістансом ймовірність такої халепи суттєво зменшується. Наступна задача для такого типажа вудлища – це ловля на рознесені монтажі. Думаю, нікому не потрібно зайвий раз пояснювати, що чим довший спінінг, тим легше, наприклад, ловити тим самим відвідним повідцем. Головне, щоб позаду вистачало простору для закиду. З усього вище сказаного стає зрозуміло, що дану модель ми можемо використовувати для джигової риболовлі. Для ловлі на силікон, тилспінери, цикади тощо. Зараз я свідомо не називаю ще один типаж приманок, такі як товсті коливалки і пількери, якими також можна успішно джигувати. Навіть не можна, а інколи потрібно це робити. Часом риба реагує на таку подачу явно краще. Стосовно цих приманок у вас може виникнути наступне закономірне питання. А як же ловля жереха? Звісно, для Force Long Distance це також одна з основних задач. Довгі посилисті бланки з різними тестами під різні умови. Наразі в цій моделі планується 6 спінінгів в двох довжинах. 3 коротші довжиною 2,80 з тестом до 18, до 25 і до 32 грам. І 3 довші довжиною 3,04 з тестом до 32, до 45 і до 60 грам. Тепер трошки технічки. Спінінг Long Distance має швидкий лад. Для цієї моделі ми використовуємо 24-модульний карбон. На бланку встановлені бюджетні аналоги кілець Fuji KL, які розставлені за концепцією KR. Хочу зазначити, що на вершинці раннінги тюльпан ми використовуємо 6-й номер. Вважаю, що це такий собі гармонійний баланс між пропускною здатністю кілець для максимально дальнього закиду і безпосередньо самим балансом вудлища. Ручка. Використовуємо ВСС-катушко-тримач. Як на мене, найзручніший варіант. Довжина руків'я підібрана таким чином, щоб можна було максимально комфортно ловити у вище описаних умовах. На коротших моделях це 48 см і на довших, відповідно, 51 см. Наступне питання, яке вас точно цікавить, це чуйка. Я завжди стараюсь на подібні питання відповідати відверто і чесно. Не варто порівнювати бюджетні снасті із топовими високомодульними бланками, але я це роблю постійно.
Що хочу сказати в свою чергу, з цими спінінгами цілком реально вивчати і читати дно. Але робити це трохи складніше. Маю на увазі складно розрізняти якісь там певні дрібні нюанси. Але я не можу пригадати жодного випадку, коли б я не відчув навіть саму акуратну покльовку маленької риби, навіть на самій дальній дистанції. Тобто, зважаючи на бюджет в $40 в роздріб, я вважаю, що з сенсорикою даних спінінгів все цілком нормально. Дуже легко сказати, що спінінг далеко кидає. Але наскільки далеко? Я за конкретну статистику, тому ми відправляємось в поле, щоб зробити певний тест. Беру спінінг 1002 MH, 3,04 довжина з тестом до 32 грам, 4000 катушку, 0,6 шнур. Приманка буде чебурашка 30 грам, фрікслім на двійнику. Давайте ж подивимось, яка максимальна дальність мого закиду. Якщо залишились запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на воді!